Вітаю всіх, хто дивиться Калузьке міське телебачення, а насамперед тих, хто працює на городі і в саду. В ефірі ваша улюблена передача «Фазенда». Сьогодні говоримо про те, як краще раціонально облаштовувати свою земельну дачну ділянку, а також про деякі із проблем садового товариства «Хімік». Ми знаходимося на дачному масиві Залісся. В гостях у пана Михайла Марківа. Пане Михайле, вітаю вас. Бачу, у вас тут все так гарно, раціонально розташовано на дачі. Що б ви порадили людям, які отримали земельну ділянку, як краще їм розташувати грядки, сад? Ну, саме краще – це любити землю. Якщо людина любить землю, і він собі вже сам розтасовує, де посадити бульбу, де посадити сад. Сад обов'язково, щоб садився рядами. Ну, згідно садової книжки, так як в мене, бачите, 4 ряди по 7 яблунь. Те, що відділяти на грядки, де жінка скаже. Жінка керує. Тут він лише мені для огірки, тут для помідори, тут для цибулі. Тому я тут частину землі лишаю, а далі сажу бульбу, щоб була бульба. Бульба, кукуруза, квасоля, наприклад, тичкова квасоля з стручками, що їсти. Тичкова, як кажуть, бобоша, там в мене є, сильно зародила цей рік. Ну і бульба, ну а остальне все. От, парник в мене збоку стоїть, огірки в парнику. Огірки так садимо. Але от більша частина території – це у вас, я бачу, сад, так? Сад, більша частина території. Я дуже любив сад. Тут в мене 28 яблунь, дві грушки. Ну, я не рахую слив, не рахую вишень. От, основному яблука в мене зимові, в основному зимові. Витримую цілу зиму до червня місяця. О, я їх зберігаю у підвалі тут на дачі. Хоча ми пробували і білий налив вже добре. Ну, я його ще не пробував. Та нічого. Але основному я поважаю яблука зимові, бо цілу зиму їдять діти, внуки. Віддаю. Багато падалі є, люди забирають падаль. Яблука в мене не пропадають. Позаторік не такий сильний урок, позаторік я мав 38 ящиків яблук зимових, які зберігалися аж до червня місяця. Що робили з ними? Продавали трохи? Ні, ні одного яблука я ще не продав, тому що я не хочу трудитися і продавати. Я краще віддам внукам, зятеві. Навіть приходили такі, що просили падаль, бери, по два мішка брали, по три, може здавали на сік. Ну, в основному яблука я споживаю в своїй сім'ї. Братові ванилів завозив, раз-два мішки наберу та завезу. Пане Михайле, ви вже так трошки в поважному, вибачайте, віці. Як вдається обходити це все господарство? Територія є над чим працювати, скажімо, перекопувати, чи ви не купаєте вже? Я фактично вже розкалем нічого не купаю. Я користуюся тільки мотоблоком. Мотоблок в мене збираю в гаражі, бо тут боюсь тримати, бо то все ж таке. Бували випадки, що ламали грати, ми збираємо в гаражі. Всю землю я обробляю мотоблоком, перекультивував гнійдою, перекультивірую і вже готовиться до те. Я маю плужок, що роблю борозди, складаю бульбу, маю другий плужок, загортаю борозди. От, і вже бульба загорнена стоїть. В тому. І чекаю вже, як треба буде її посапати. Але сапаєте? Сапаю, так, обов'язково сапаю, бо тут воно ж росте, в дощі падуть, воно трави заростають. От. Підсапаю, але все ж таки, бачите, сапаєш раз, ще попробуєш трошки попідгортати, і бачиш, що така трава заростає, бо та трава заростає. Thank you.
саду пана Михайла ми надибали на дерево досить цікаве, корисне і не надто поширене у наших краях. Має такі чудові ягоди, достиглі, чорні, шовковиця, морва, тутове дерево. Пане Михайле, як у вас з'явилася ця шовковиця і взагалі що ви з нею робите? Вона, бачу, вродила досить таки рясно. Ну, син привіз з Дніпропетровська ягоди, зробив насіння і висадив у хаті. Потім вони маленькі попідростали, такі деревця, і я їх висадив на городі. Було щось 4 чи 5 таких дерев невеликих виросло. Ну і потім я одне посадив тут, друге посадив туди, третє там, а ті дві пороздавав в калуші. Ну і з них одна виросла така велика деревина. На що ягоди у вас йдуть? Ягоди в основному йдуть що їсти. Хто бажає, і все збираємо. Жінка варить варення, дуже прекрасне варення, воно корисне. От. Цукру багато не треба, ягоди дуже солодкі. От. І ну, там в медицині, що родиться від білокрів'я, щось таке вроді допомагає це та ягоди. Ми в основному варимо варення і вживають діти, внуки їдять. А от, скажімо, з такого дерева, ну, воно вже трохи достатньо старе, скільки виходить варення після того, як зісте? Скільки можна взяти ягід. От, цей рік дуже було багато ягід, ну дуже погано, що птахи поїдають. От, і подивіться на землі, скільки тут половина ягід йде на землю. От, хоч я підложив пленку, ну воно не дивиться. Ну можна взяти так, влітку 2 відра, 2,5 відра можна ягід взяти з цього дерева. Популярний колись у радянські часи і дещо пізніше журнал «Дім, сад, город». Це про дачу пана Михайла Марківа. Сад і город ми вже бачили. Зараз можемо побачити дім, який пан Михайло сам спроектував, сам і збудував. І також на подвір'ї, окрім дому, криниця, басейн, ну і, можливо, ще дещо. Пане Михайле, як вам вдалося так збудувати такі всі вигоди на дачі? Та коли я отримав участок, разом ми з сином почали проєктувати. Зробили проєкт, потім зробили макет даного будинку 1 до 20. От, і по тому макеті ми будували цей будинок, я із сином. От. Ну, як ви бачите, як за радянської влади було трудно додати цегли, але якось, слава Богу, трохи там, трохи там, трохи там. І вже як радянської влади не стало, вже я зміг побудувати якийсь захотів будинок. О, такий, як спроєктував, такий собі і збудував. Там і всередині умови такі, що і практично жити можна, так? Газ? Там всередині умови такі є, зал 4х4, кухня 3х4, зверху 2 спальні маю, 3х4, віранда 7х2, і зверху мансандра крита. От, теж 7х2. А пічка чи щось таке? Кафельна піч, пекарська піч, духовка. Піч на чому? На дровах чи на газі? На дровах. Тут газу немає, на дровах. А я до того маю газову плиту і маю балон. Мені балона стає на 3 літа тільки, а якщо холодно, то я палю собі дровами у печі. От. В залі маю камін, побудував із кафельної, з кафеля. От. Все облаштовано. Обмебльовано, обковровано. Друга хата. Друга хата, фактично. Деколи ми і тут живемо, приходимо так, якщо надоїдає на квартирі, приходимо сюди і тут ночуємо. Ну, кажуть, мені тут багато краще, ніж на квартирі. Все тут природа, сад, ліс, гриби. І так прийшлось мені такий будинок, ще мого трошки не кінчу, бо хочу ще дати. Ошубити його, стіни ще не закінчені. Всередині повністю все обладнано. Все повністю.
чималою проблемою для дачників, городників є відсутність води на ділянці або поблизу неї. Дехто має колонки, добре, якщо хтось має криницю. А от у пана Михайла не просто криниця, а можна сказати мистецька криниця. Пане Михайле, будь ласка, підійдіть і розкажіть про це диво. Малу архітектурну форму чи не малу? Я розумію, воно не диво, воно звичайна криниця, ну а це, що зроблено все з дуба полаковано. Криниця має 14 бетонів вниз, ми насос маємо. Все підключили електрику, хоч і крутілка, але ми насосом качаємо воду в басейн, з басейна качаємо у бочку, до бочки під'єдную шланг і поливаю собі город. Якщо така спека, як зараз, або ще більша, можна в тому басейні купатися? Можна купатися, тим більше, якщо чиста вода, ну, правда, вона трошки щось позеленіла. Ну, але ми не раз вичищаємо, закачуємо з криниці воду туди, бо мені води стільки тут не потрібно в криниці. Заливаємо в басейн і якщо сильна спека, і ми скачемо і купаємо. Риба не ловиться в басейні? Я, вибачте, я раніше тримав в басейні рибу, а вона паскудить воду, я не захотів рибу тримати в басейні. Шановні краяни, дім, сад і город Михайла Марківа на дачному масиві Залісся. Ви могли щойно побачити, як все це виглядає. Бажаю, щоб і в кожного з вас на своїй дачі було щось подібне. Це передача «Фазента».Це передача «Фазенда». Ми продовжуємо говорити про окремі проблеми садового товариства «Хімік». Зараз ми знаходимося на садовому масиві Залісся і прямо посеред лісу, у бабіч дороги, ви можете бачити, велика купа сміття. І я звертаюся до голови товариства «Хімік» Алли Терещенко. Пані Алло, чи це поодинока купа, чи от це таке притаманне різним садовим ділянкам? Проблема несанкціонованих сміттєзвалищ існує на кожній садовій дільниці. Ну, це питання, яке піднімалося на кожних зборах, і от ми зараз вийшли на те, що ми маємо можливість цього вирішити. Є погодження з директором екосервісом Дмитром Кобилецьким про вивіз таких от несанкціонованих звалищ. Але, користуючись нагодою цієї передачі, хочеться звернутися до садівників, щоб люди, принаймні, для того, щоб ми могли вивозити це сміття, акумулювали їх в пакетах, не викидали скло ріжучи, не викидали бите шкло. І таке, в принципі, ставлення до сміття того ж принесе першу користь садівникам і в другу чергу полегшить роботу власне підприємству «Екосервіс». Ну, проблема несанкціонованих сміттєзвалищ, вона не є новою і постійно, можна сказати, наверху і в полі зору громадськості, вона практично ніколи не вирішується. Ми знаємо, наша річка Лімниця, в що її береги перетворюються регулярно після того, як їх почистять. Чи раніше робилися спроби от дачні масиви якось очистити від сміття? В чому тут проблема? Чи проблема у сприянні екосервісу? Чи все-таки у свідомості? Чи можливо щось зробити кардинально? Я думаю, що насамперед треба кардинально змінити свідомість людську. Якщо кожен усвідомить цю небезпеку екологічну, яка є всюди довкола нас, і в воді, і в лісі, і в нас на наших ділянках, усвідомлення того, що ми насамперед повинні слідкувати за чистотою довкілля в загальному і думати про те, що ми залишимо своїм дітям. Не тільки спадок дачну ділянку, яка перейде від батька до сина, від сина до внука, а й залишить добре ім'я члена садового товариства «Хімік». Я думаю, що люди, які підняли це питання несанкціонованих сміттєзвалищ, сьогодні мене чують, що все у наших руках, звичайно, з сприянням міської влади. Дякую вам, пані Алло.
Алла Терещенко, голова правління садового товариства «Хімік», розповідала про проблему несанкціонованих сміттєзвалищ на дачних масивах. А також на початку передачі ми говорили про те, як краще, раціональніше облаштувати земельну ділянку. Це була передача «Фазенда». У наших наступних програмах буде ще чимало цікавого. Дивіться передачу «Фазенда».